країні, в якій, як Україна, номер один в Європі по дитячому і підлітковому алкоголізму, у нас ніколи не виросте таке покоління футболістів, яке буде вигравати Євро. Це все взаємопов'язано. Коли у нас недостатньо спортивних майданчиків, але на кожному кроці стоїть півний ларьок біля школи, то майбутні зв'язди футболу підуть під пиво, а не займатися спортом. І оце держава повинна зробити. А футбольні клуби повинні думати про те, щоб не тільки купляти легіонерів, платити їм божевільну зарплату, а для того, щоб вирощувати і платити тренерам дитячим нормальну зарплату, щоб вони вирощували майбутніх Шевченок, Рібрових і так далі. Оце проблема. А конкретно цей чемпіонат, він просто показує от наслідок цієї відсутності державної політики протягом десятиліть. Хоча з іншого боку, той факт, що ми в перший раз пробилися, хоча я розумію, що це тому, що 24 команди, а не 16 цього разу, це, звичайно, все одно величезне для України досягнення.